ну вот в который раз мы убеждаемся, что нет ничего страшнее, чем человек. Потому что вот какая-то полила траву. И вот что получилось. Он совсем малыш. Цього їжака знайшла дніпрянка біля села Могулі Царичанського району. Тварина отримала тяжкі опіки, а її голки обгоріли та оплавилися. Цей їжак – один з мешканців екосистем Дніпропетровщини, які страждають через людську недбалість. Регулярно в області гинуть та потерпають від пожеж десятки птахів і тварин. Тільки минулого тижня рятувальники ліквідували 318 загорянь. Майже 200 загасили в природних екосистемах. Статистика з початку року ще більш вражаюча. На сьогодні по Дніпропетровській області трапилося 1527 пожеж в природних екосистемах, що на 28% виросла в порівнянні з минулим роком. Недотримання правил пожежної безпеки та спалювання сухої рослинності – основні причини займання. Хотіли спалити сухості біля будинку – згорів дачний будинок. Кинули недопалок з машини – постраждала зелена зона поряд з дорогою. Причому випадки, коли люди роблять це навмисно, не поодинокі, кажуть в ДСНС області. Пожежі в природних екосистемах небезпечні тим, що вони дуже швидко розповсюджуються по площі. І є загроза перекидання вогню на більш поширені лісові масиви, а також будівлі, споруди, які знаходяться поряд з пожежею. Ситуація з підпалами та пожежами в природних екосистемах по всій країні набула загрозливих масштабів, тож парламентарі вирішили діяти жорстко. На позачерговому засіданні Верховної Ради України депутати ухвалили законопроєкт та посилили відповідальність за нанесення шкоди природі. Рішення підтримали 328 народних обранців. Фахівці кажуть, пожежі в екосистемах не лише призводять до забруднення повітря. Висока температура негативно впливає і на родючість ґрунтів. 23-39. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. Дякую. За 328 рішення прийнято. Підтримавши законопроект, депутати у 18 разів збільшили штрафи за спалювання сухої трави. Зокрема, за забруднення довкілля паліям доведеться заплатити від 30 до 61 тисячі гривень. За знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу навколо населених пунктів вздовж залізниць – від 92 до 153 тисяч гривень. А за порушення вимог пожежної безпеки в лісах гаманець порушників може схуднути на 15 тисяч гривень. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий».